Ну, добрий день, звати мене Максим. Я у Діди роблю вже аде третій рік. Як то все почало, ну, приснянення долювалося вчити. Я рік-два поробив, та й поняв, що на дівок треба гроші. Та глав роботу одну, другу поробив там-сям, туди-сюди. Та знаємо, що я відвідень. Ну, там кума двоюрідної сестри мою до групці десь там їздила. Я прийшов, постажувався. Прийшов їм перший день, та й кажуть, що мала бути гостина у відвідень, а не хватало їм бокалів. Та я пішов, побігав по Львові, знайшов бокали. Гостина все дала, я їм все полюбив, та й поняли, що їм такий хлопець, ну, хотяться пригодити. Та й взяли. А довго не думали, та як я з Закарпаття, та й дали ми Закарпаття, так я добавлюся, вожу людей туди. Та якось так. Я думав, що треба десь роботу знайти, ну, треба себе устроїти так файно, бо мені все підходило. А тут є клас автобус їздять коло моїх їжі, де мама жиє, та вона мені передачки сюди передає, то чого б я тут не робив. Мало одну мету такою, бо знаєте, бо автобуси на Закарпаття кожен день їздили, бо я їздив з роботи дому, бо тут досить дорого жити. Я б зрано приїхав, працював, домів до мами поїхався, не їв, переночував опять сюди. То, ну, мені би такою порвало. Що мені запам'яталося, що я прийшов і туди якраз відвідати переїжджали ми в новий офіс. І було у нас людей так уже, ну, чоловік 10-15 нас було, а всі сиділи в маленькому кабінеті, такої коморки, знаєте, на закладування. Є, де є, там парадички, огірки такої. Ми там всі сиділи, ну, було файно, весело, бо робота не йшла. Потім вже ми все пішли на великий офіс, туди вже було досить файно. Хобі, ну, я вам повім, що та робота забирає, ну, майже весь час. Я їм думаю про то, кілька туристів поїхало, сплю, теж думаю, все. Я в турі теж думаю про тур. То, вмієте, то забирає весь час, всю енергію йде на то. Історії звідно було багато, а так зараз спомнити, то я можу повісти, була з моєю колегою, їздила вона в тур на Закарпаття, і була там дегустація сирів на бурині фермі. Та люди сири поїли, вина упили та їдуть геть. А тут одна жіночка не моглася успокоїти, та каже, як пак тут буде да, молока? Так він хлопчик, ну відки в нього це молоко взяло. Тому ми проводимо не лише таку просвітницьку мету з історичної точки зору, географії, там, історії, а ще й з біологічної, тому що ми пояснили людям, що буйло тут хоч хлопчик, ну теж молоко може дати. Відправив я керівника групи в тур на 2 дні на Закарпаття. Сталася така ситуація, що треба було її поміняти. І я мусив їхати другий день, я не мав часу підготуватися, я поїхав, і один з об'єктів був лумшори. Я лумшори того не був, приїжджаю, я людей привожу, все, а там 40 людей, 45 навіть, треба було їх чани завести. Шофер каже, та я тобі бою, все знову, що ти тобі? А ти йдеш долів путочком, далі повертаєш наліво, там все впреш чани. То я виходжу з автобуса, люди всі за мною, 40 людей, і я стою, а не є того пішачка. Позрав якась долів така дорожка, я туди пішов, так файно веду людей, позрав, що вона тупікова, а люди вже всі за мною. Там позрав я пішак, пару дощок наметено, далі долів пуск, думав, зойдуть. Ми починаємо туди йти, доходимо, а там путя не є, просто дощки, я людей перевожу, щастя, здоров'я, все, проходьте, все файно, і там травичка була маленька, кажу, там як радичі, ось спускайте, і потім наліво підете до чанів. Та добре, люди спускають, я всіх так за ручку попереводив, і тут прибігає Аня, яка їздила той самий тур просто другим автобусом, і каже, де ти йдеш? Кажу, дай в чани, та чани не туди, то другий бік. Я такий, добре, думаю, збіжу я до лів, людям поїм, що просто йди туди. Я йду туди і розумію, що там пробка, а не можу поняти чого, бо там просто були градичі. Думаю, тоді собі по градичах, що вам тяжко чи що? Оті градичі були сяк, і так було перило. І всі жіночки, чоловіки мусили перелізати через ті перила. Вони перелізли, я вже всіх спустив до лів, вони пішли до чани, то і опять прибігає Аня, каже, то ті чани, тобі треба йти в другий бік. Я опять беру всіх людей і веду в другий бік, туди в другий чан. У нас є така, ну, легендарна історія, вже з уст в усти переказується, про те, як туристи запізнилися на посадку. І є такий штраф, якщо запізнюєтеся 5 хвилин, танцюєте, якщо 10 співаєте, 15 танцюєте, співаєте на тому місці, де був автобус. Ми їдемо в бік Франківська, перед Франківським зупинка, 30 хвилин санітарна на заправці, щоб до неї з'їхати, треба зробити петлю, бо вона зліва. Люди вийшли, походили, ми вже сідаємо в автобус, виїжджаємо, я розказую цю історію, кажу, всі є? Та, всі є. Не та історія, давайте ще раз. Їду я керівником групи в бік Франківська, зі мною повний автобус. І в нас є така історія легендарна, яку ми вже переказуємо з уст в уста, про те, що їздили туристи в тур, і керівник групи не мав часу їх перерахувати, бо дуже спішили, сідає на своє місце, питаються, чи всі є, подивиться по сусідах. Кажуть, та всі є, вони їдуть. Приїжджають хвилин 10, вона повертається, бачить, там десь одне вільне місце, а всі були зайняті. Вона така не розуміє, що сталося. Підходить той турист, яка там сидить, каже, пані, чого не сказала, що там пусте місце, бо я був зайнятий. Вона така дивиться, каже, мені ще з Львова не сподобався. Їдемо в тур, заїжджаємо на заправку, вже побули там півгодини, виїжджаємо, я розказую цю історію, кажу, я, туристи, бажаю вам, щоб ви своїми сусідами дружили, у вас було все добре, файно, і ми в повному складі вернулися до Львова.
Кажу, всі є, та всі. Ми розвертаємо автобус, їдемо на Франківськ. Я бачу, як двоє людей, розливаючи каву, тако перебігають через дорогу і стоплять наш автобус. Все, всі посміялися, ті каву, правда, не випили, та й поїхали ми далі. Своїм дорогим, любим співробітникам я бажаю, перш за все, процвітання відділу технічного забезпечення, буєння тим один з трьох китів, на яких держиться наша фірма. Другий – то, звісно, Ігор, третій – то чорний доктор. Ще бажаю вам стандартно щастя, здоров'я, сиренчі і всього самого-самого ліпшого. Туристам теж, бо, знаєте, бо їздили, мандрували з нами, були відкриті для світу і не ганьбилися. І кожен раз, коли я на дегустації вина, і одну плящину не ганьбилися привезти менеджеру, який він їх туди відправив. Та й все, мені більше не треба, що я людина скромна.